Маю сподівання, відповідні органи розберуться. В переносному сенсі люди дійсно понесли великі втрати, тому що окрім того, що об'їзд кожного дня на роботу об'їзною дорогою – це державного значення, окрім того, що це навантаження на їхні витрати, це ще і велика щоденна небезпека, тому що ми знаємо, що там рух ускладнений, зокрема об'їзд по Мугарському так званому перехрестю не зовсім відповідає правилам безпеки. І кожного дня ці перезавантажені автобуси, маршрутки, рути забиті, возять дітей, возять людей. І всі ми це розуміємо і розуміємо, що це неправильно і так бути не могло. Крім того, усі ми понесли ще репутаційні втрати, тому що і ті, хто, скажімо, закривали цей міст на ремонт і сподівалися, що його вчасно і відкриють, і відремонтують належним чином. І ті, хто, як я, наприклад, до нього, відверто скажу, не причетна, тому що з народним депутатом я стала, знаєте, 4 місяці, і з цього часу тільки почала вникати, скажімо, в ті питання, тому що люди звертаються і мусимо про це говорити.